молитва за Україну. І сьогодні ми всі станемо таким гарним пісням з нашим прапором, з усіма нашими лозунгами. І зробимо спільну велику таку фотографію, де є всі, щоб дійсно показати, послати цю фото на Україну, що Україна єдина. Per questa manifestazione? Oggi nostra manifestazione a Venezia è dedicata praticamente alla nostra protesta.